Черкаські волонтери просять допомоги. Їм не вистачає продуктів для виготовлення овочевих наборів для бійців в АТО. Проте, як розповідають самі волонтери, відсутність продуктів – не найбільша проблема. Чому волонтерська справа занепадає? Олександр Цабі розповість. Швидкі в приготуванні, смачні та корисні. Сухі борщі, які прийшлись до душі бійцям на передовій, вже незабаром можуть зникнути з їх раціону. Волонтерам не вистачає продуктів для їх приготування. В першу чергу у нас не вистачає моркви. Це в першу чергу. І не вистачає зелені. Це кріп, петрушка, зелена цибуля. Можна ще чорний перець, якщо є горошком або мелений. Буряк можна. Картопля, якщо є картопля, допустим, в дуже хорошому стані, навіть стара картопля, теж вона не вистачає для виготовлення борщів. Волонтер переконує, користь таких харчових наборів важко переоцінити. З такої овочевої суміші навіть на передовій солдати можуть за декілька хвилин приготувати смачний та наваристий борщ. Ефективність цих наборів можна на прикладі мівіни. Тобто, якщо зроблений борщ із сухих продуктів, які ми виготовили, то солдат за 5 хвилин може собі зробити борщ зварити. Кип'яток він положить і смачний борщ. Та відсутність городини, на жаль, не єдина проблема волонтерів. Через затяжну війну та складне економічне становище фінансова допомога від простих людей зменшилась в рази. Кожен, хто міг, приходив до нас. Приходили бабусі зі своїми пенсіями і говорили, що цю пенсію я повністю віддаю бійцям, а на іншу я там зможу собі трошки підлікувати. Але, на жаль, зараз така економічна ситуація в нашій країні, що люди тут виживають теж. Крім грошей, не вистачає й робочих рук. Кількість охочих допомогти армії в їхньому центрі за останній рік зменшилась втричі. Людей плести сіток у нас зараз також не вистачає. Не вистачає приблизно з попереднім періодом. В тому році у нас було десь 30-35 осіб, які плели постійно. На сьогоднішній день у нас 5-7 активісток є бабушки, які приходять і плетуть ці сітки тоді, коли в них є час. За 2 роки війни армія суттєво змінилась і держзабезпечення бійців стало кращим, зазначає Сергій. Проте, крім води і харчів, солдатам на передовій не вистачає обладнання. Тому кожна гривня, надіслана на допомогу бійцям – це шанс на збереження життя. Глушителі, пламегасителі – це те, що не забезпечує армія. Наприклад, пламегаситель нас ночі не видно, як він стріляє. Тому і хлопці дуже просять. Ефективні бойові дії ведуться вночі, то їм цей пламегаситель дуже потрібен. Та незважаючи на безгрошів'я та апатію суспільства, волонтери не збираються кидати свою справу. Бо головної цілі – перемоги – Україна ще не досягла. Олександр Цабій, Сергій Косенко, Віка, новини.